Міністр закордонних справ Китаю Ван Єв вперше публічно назвав вторгнення Росії в Україну війною. Посадовець висловив сподівання, що конфлікт вдасться зупинити якомога швидше. Ван також закликав усі сторони вжити більше дій для запобігання ескалації в Україні. Нагадаємо, 25 лютого Китай ухилився від визнання війни Росії проти України. Згодом Китай відхрестився від союзництва з Росією після погрози Путіна застосувати ядерну зброю.